Кирила Шарапова. І що, здобуває чисту перемогу на Туше Тимур Гудима, борець із Київщини на килимі це. І стає бронзовим призером чемпіонату. Чи буде Туше? Ну, здається, там уже. Але поки що слідкуємо за боротьбою на центральному килимі. Сергій Гордієнко не поступається сильному, із Одеси не поступається сильному потужному харків'янину Емілю Каїбову. Іван Боршош підказує арбітр зустрічі, що не можна робити заборонених дій. Вітаємо ми з перемогою Тимура Гудиму, який стає бронзовим призером чемпіонату України серед юніорів, що проходить у Львові. І скоро, зовсім скоро, друзі, ми дізнаємося, хто ж стане чемпіоном у вазі до 70 кілограмів. Харків'янин Еміль Каїбов чи одесит Сергій Гордієнко. Рівна боротьба, друзі. І вирішили борці зараз трішки збавити оберти, перевести подих, тому що на них чекає довга дистанція. І важливо правильно, раціонально розподілити свої сили, аби пального вистачило до фінального свистка. Шановні глядачі, дозвольте від імені всіх вболівальників, хто сьогодні дивиться за боротьбою найсильніших дівчат і юніорів в режимі онлайн, подякувати Асоціації спортивної боротьби України, секретаріату змагань, особисто Олександру Мазалюку із Хмельницького, який робить гідно свою справу, суддям, які обслуговують цей чемпіонат за їхню професійну кваліфіковану роботу, технічному делегату, судді олімпійської категорії Олександру Валерійовичу Гіліну із Херсону, який пильно переглядає всі епізоди. Тут у нас 6-6 після першого періоду, тож всі судді відмінно працюють. Хочеться подякувати за професійну роботу суддям і, звісно, подякувати нашим юніорам за таку технічну хорошу боротьбу. Це своєю боротьбою, друзі. Шаміль Куштаров зараз секундує Сергію Гордієнко. Є безумовно шанс у Сергія Гордієнко здобути звання чемпіона України серед юніорів, що проходить у Львові. Друзі, і саме головне, хочеться подякувати організаторам за цю онлайн-трансляцію, компанії «Наживо», за якісну картинку змагань. Вся борцівська Україна має можливість дивитися і слідкувати, вболівати за найсильніших юніорів та дівчат на чемпіонаті України з вільної боротьби, що проходить у Львові. Гордієнко, як бачимо, не відступає. Гордієнко тримає центр, але перебороти Каїбова непросто. Рахунок 6-6. Безумовно, ми розуміємо, що дуже скоро, зовсім скоро борці почнуть додавати. Тому що з таким, я впевнений, рахунком цей фінал не закінчиться. І поки що борці готуються для атаки. Підтискає Гордієнко, десь Еміль Каїбов із Харкова. Більше зараз працює в захисті. Намагається першим номером працювати Гордієнко. І зараз що, виходить за килим харків'янин. І бал здобуває борець з Одеси Сергій Гордієнко. Рахунок стає 6-7 на користь борця в синьому трико. Не відступати потрібно Емілю Каїбову. Пішла заключна хвилина цього фіналу. Часу залишається все менше.
І стояти не можна, не можна стояти, не можна зупинятися. Я впевнений, Еміль Каїбов це розуміє. І сподіваємося, спробує провести атаку. Гордієнко, як бачимо, готовий до несподіванок. Він пильно стежить за діями опонента. Часу залишається все менше. Харків'янин поступається. І ось зараз відпустив ногу Гордієнко. Що зараз? Розвернувся, забив ручку знизу, розвернувся до центру. Грамотно працює Гордієнко. Буде дія? Ні. Знизу, віддав спину. Це помилка. Каїбов проводить її зі стійки і бере 2 бали, друзі. На заключних секундах і вириває перемогу. Буквально одночасно з гонгом проходить ця атака у виконанні Еміля Каїбова. І він стає чемпіоном. Здавалося, йому вже не зможе він подумати потужного борця з Одеси Сергія Гордієнка. Але вдалося Каїбову це зробити. Насправді десь в якусь долю секунди, ви бачили, Гордієнко втратив самоконтроль. І цим Каїбов відразу скористався. Вітаємо переможця, вітаємо чемпіона, вітаємо Еміля Каїбова. І безумовно, дуже красиву боротьбу на цьому чемпіонаті продемонстрував Сергій Гордієнко. Ось тут бачимо, вирвав ногу, відразу розвернувся і пішов у атаку. Встиг забігти назад. Еміль Каїбов провів цю вирішальну атаку на заключних секундах, яка і принесла йому перемогу і звання чемпіона України серед юніорів. Браво, Еміль. Хороша робота. Боротися до кінця. І не опускати рук. Саме про це свідчить заключний жест і міміка Каїбова. Друзі, зараз відбудеться фінальний поєдинок на кілимі Б борців вагової категорії до 74 кілограмів. Олександр Стефійчук із Києва буде змагатися проти борця, який виступає за Одеську область, Олександра Вишняка. Красива боротьба. У нас надзвичайно обдаровані, сильні і перспективні.